Диму, мабуть, для того, щоб побачити, як жила наша влада і куди йшли наші податки. Мама в гості приїхала, Юлі. Вона посмотрела, як жив наш президент. Просто удовлетворить любопитство, не більше того. Бачити, що там було, що вкрали у нас. Але я не можу, що я дуже вражена, напевно, цього саме чекала. Ми хочемо, щоб наші далі руководящі, що рвуться з мікрофоном, біжать до влади, а потім не знають, як державу захищати, не наробили такого, як Янукович наробив. Було цікаво побачити, що ж там в нього було. І враження, я вражений. Я не розумію, навіщо одній людині стільки всього. Що сподіваємось побачити? Витвори мистецтва. Просто цікаво подивитися на всі ці произведення мистецтва, які ніде не були виставлені, а тут їх можна побачити. А в Межигорье були? Так. Да. Ну, я так был в первый день, поэтому особо много не получилось посмотреть. Было много людей. Ну, в общем, я где-то так себе представлял, только, наверное, в уменьшенном виде раз в 10.